П'ятий день пожежі. Нафтобаза у Феодосії знову вибухнула. Вогонь не вщухає. Що кажуть місцеві жителі? Далі у випуску. Ви на Фабриці новин, з вами я, Ангеліна Пичик. У Феодосії пролунав новий вибух на нафтобазі. Вона палає вже п'ятий день. Кримські ресурси повідомили, що вогонь перекинувся на ще одну цистерну. Резервуар із пальним вибухнув уночі. Проте бавовна була настільки яскравою, що видно було ніби вдень. Ой-ой-ой-ой-ой! Что происходит? Взгляд на не лучше здесь. Ой, я... Окна вылетели. Ты вот очень не вовремя. Да. Очень не вовремя. Заграву у нічному небі було видно з усіх районів Феодосії. Вочевидь, рятувальники в Криму змирилися з масштабом пожежі і не намагалися приборкати вогонь. Вирішили чекати, поки вигорить вся територія. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомила, що новий вибух на нафтобазі налякав не лише місцевих жителів, але й силовиків. Мовляв, поліція хутко покинула зону, з якої раніше проводилась евакуація мешканців Феодосії. Новий спалах на нафтобазі у Феодосії освітив трасу Таврида. Автівки, що рухалися нею, могли навіть не вмикати фари. Тим часом у місцевих чатах почали з'являтися повідомлення, нібито російські МНСники зуміли загасити полум'я після нового вибуху. І на цьому, мовляв, пожежа на нафтобазі вщухла. Ось одне із таких повідомлень. У ньому хтось із мешканців стверджує, що о 5:55 ранку небо під Феодосією абсолютно чисте. Людина дякує пожежникам за роботу і стверджує, що знайшла неподалік віднесені вітром залишки піни. Це повідомлення викликало жваву дискусію у чатах. Інші жителі радять не поспішати з висновками. Адже наявність диму в небі залежить від напрямку вітра. І додають, що досі спостерігають задимлення в районі порту. Кримський вітер натомість повідомив, що новий вибух на нафтобазі стався приблизно о 23:10 10 жовтня. Через це пожежа розрослася зі ще більшою силою і станом на другу ночі полум'я не зникло, що підтвердили знімки зі супутника. Легше дихати в місті стало лише на ранок. Очевидці опублікували кадри, на яких видно, що активна стадія горіння на нафтобазі завершилася. Можна було спостерігати тління та дим світлого кольору. Його інтенсивність була невисока, ймовірно, все, що могло згоріти, згоріло. Такі надзвичайні ситуації, схоже, не додали жителям Криму віри в російський режим. І дехто вирішив покинути півострів. Про це повідомляє Центр національного спротиву. За його інформацією, у Криму виник брак кадрів. Зазначається, що через дефіцит робочої сили ринок праці на окупованому півострові просідає. При цьому так звана влада цю проблему намагається вирішити високими для регіону зарплатами та, цитую, «ротаціями російських гастролерів». Натомість у приватному секторі проблема залишається, процитую ще фрагмент повідомлення. За часів правління росіян Крим перетворився на військову базу, де живуть силовики, солдати та їхня обслуга. Проте під час війни жити на базі стає небезпечно і логічно, що мирне населення обирає залишити регіон. Кінець цитати. Російські війська прорвали оборону ЗСУ в Курській області. Про це повідомляє Deep State. Аналітики зазначають, що ворог стягнув купу техніки та піхоти під Любимівку і вклинився в оборонні редути в районі Новоіванівки та Зеленого шляху. В результаті виникла загроза оточення для українських підрозділів, що діють північніше. Цитую Deep State. «Ми на порозі чергової халепи через повторення помилок». Дуже сподіваємося, що оточення вдасться уникнути. Курська операція – це дійсно великий стратегічний успіх сил оборони. Але будь-яку перемогу треба утримувати, а не сподіватися, що ворог буде і надалі. Кінець цитати. Успіхи армії Російської Федерації на Курщині підтвердили і американські фахівці.
В Інституті вивчення війни зафіксували просування росіян у східній частині Обухівки, що неподалік Снагості. Крім цього, аналітики пишуть про успіх підрозділів 155-ї морської піхотної бригади Російської Федерації, що просунулися в районі Зеленого шляху. Також є поки не підтверджена інформація про захід російських військ у Нову Сорочину, що на північ від Суджі, а також у Черкаську Конопельку – це південний схід від Суджі. Українські військові не приховують проблем в обороні на Курщині. Наприклад, боєць із позивним «Алекс» пише про успіхи окупантів таке. Цитую. «Був акцентований удар механізованими підрозділами в напрямку Любимівка-Новоіванівка. Змогли зайти в Новоіванівку, але чи вони закріпилися – велике питання. Адже був різкий ривок вперед, і їхні основні сили поки не підійшли туди. Важкі бої продовжуються, принаймні половина техніки ворога була знищена». Кінець цитати. Але чи все так радісно для росіян? Політолог і блогер Майкл Накі стверджує, що в Z-пабліках після інформації про наступ швидку контратаку армії Російської Федерації почали святкувати ледь не перемогу у війні. Проте швидко спустилися з небес на землю, зокрема один із російських воєнкорів пише таке – жодні колони ЗСУ не тікають із Курської області. Під час накатів противник залишив свої позиції і практично втратив контроль над 4 населеними пунктами. Але ніяких колон, що біжать до Сум, не було. Кінець цитати. Аналогічні настрої в провоєнному пабліку окупантів «МІГ Росії». Цитата. Жодні колони ЗСУ не тікають із Курської області. Наші бійці у важких боях відкидають противника. Не варто на їхній ратній праці хайпувати, не володіючи реальною обстановкою. Кінець цитати. Чому раптом пропагандисти змінили тональність своїх дописів? Відповідь може ховатися за повідомленнями українських бійців. Наприклад, військовий Алекс уже опублікував такий пост, цитую, «В Курській області відбито втрачене. Без деталей. Тигри». Кінець цитати. Водночас інший військовий, відомий як «Бахмутський демон», натякає на спланований котел для росіян. На Курщині росіян заманили в пастку і схлопнули, пише він. Тож, цілком можливо, що ЗСУ навмисно дали загарбникам змогу прорватися, щоб потім перерізати їм шлях назад. Тим паче, що витягування на себе ворога в Курській області було початковим планом командування. Ось, що каже Олександр Сирський. Ми знаємо, що на Курський напрямок було перекинуто близько 50 тисяч військових з інших напрямків. Це, звісно, полегшило нам умови для ведення оборонної операції. Кінець цитати. Чекаємо нових подробиць із Курщини. А поки, шановні глядачі, напишіть у коментарях свою думку. Чи вдасться ЗСУ втримати оборону на території ворога? Росіяни вдарили по Одещині балістичними ракетами. Окупаційна армія поцілила в двоповерхову будівлю, де жили та працювали робітники підприємства. Про це повідомив очільник області Олег Кіпер. За його словами, під завалами опинилися люди. На місце прильотів прибули рятувальники ДСНС. Вони витягли 4 осіб з-під уламків. Ще 3 жителів загинули прямо під завалами. Серед них 43-річна жінка, 22-річний хлопець та 16-річна дівчина. Згодом вже у лікарні померла ще одна жінка. Крім цього, десяток людей отримали різного роду поранення та травми. 9 забрали до лікарні, 4 мешканців у важкому стані. Тим часом у лікарні помер 48-річний чоловік, який був жертвою російської ракетної атаки по припортовій інфраструктурі Одещини 9 жовтня. Відтак, за останні кілька днів окупанти вбили 13 мирних жителів регіону. Вибухи в ніч на 11 жовтня лунали і на Київщині. Загарбники знову запустили шахеди на столицю. Тривога в регіоні тривала майже 8 годин. За даними Київської обласної військової адміністрації, ППО знищила ворожі дрони. Зазначається, що постраждалих та руйнувань інфраструктури немає, а уламки збитих безпілотників попадали за межами населених пунктів. Вкотре росіяни атакували Хмельниччину. В області кілька разів за ніч і ранок оголошували повітряну тривогу. Вибухи лунали в районі Старокостянтинова. Ймовірно, окупанти знову цілили по аеродрому. Зауважу, що попередні рази армія Російської Федерації била по військовому летовищу кінджалами з літаків МіГ-31К. Водночас Харківщина потерпає не лише від дронів чи ракет, а від ворожих авіабомб.
Окупанти вже традиційно гатили по Куп'янську. В місті обгорів будинок, ще 4 помешкання пошкоджені. Також зруйнували 3 господарчі споруди, авто та проїжджу частину. В результаті атак постраждав 77-річний чоловік. Крім цього, вибухи були у Люботині, Черкаській Лозовій та Кругляківці. На жаль, загинула 64-річна жінка. Ще 5 осіб постраждали, серед них 3 дітей. Зруйновані кілька житлових будинків. Важкою артилерією та дронами загарбники били по Нікопольщині в Дніпропетровській області. Влада повідомила про пошкоджені приватний будинок, господарську споруду та інфраструктуру. А в Кривому Розі увесь час тривала ліквідація наслідків ворожої атаки. Власникам понівеченого житла видавали будматеріали для тимчасового ремонту. Зазначається, що більшість мешканців понівеченої багатоповерхівки вже змогли потрапити додому, окрім тих, хто проживав у найбільш пошкодженому під'їзді. Чи можна його відновити, визначить експертиза. Через обстріл Запоріжжя постраждали 6 людей, а загалом по області російська армія завдала 474 удари. Прильоти зафіксували в 11 населених пунктах – це Гуляйполе, Мала Токмачка, Малинівка, Левадне, Приморське тощо. Влада повідомила про 110 випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Дісталося й Миколаєву. Там ворог двічі з інтервалом у 20 хвилин вдарив балістичними ракетами «Іскандер-М» по об'єкту критичної інфраструктури. Виникла пожежа, пошкоджено вікна і дах 5 будинків. Поранення отримали 2 жінки та чоловік. Крім цього, з артилерії окупанти били по Солончаках. В результаті в селі пошкоджено приватний будинок, постраждалих немає. Палала також Херсонщина. Працівники ДСНС гасили 3 пожежі, що виникли через російські обстріли. Одне з загорянь сталося на об'єкті критичної інфраструктури. Крім того, горів автомобіль та трава на загальній площі 1,5 гектара. За даними повітряних сил, упродовж ночі 11 жовтня вдалося збити 29 шахедів. Ще 31 дрон подавили засобами РЕБ, 2 БПЛА повернулися назад до Росії. У росіян справжній прорив на фронті. Армія ворога окупувала одразу 3 села під Мирноградом на Донеччині. Йдеться про Миколаївку, Красний Яр і Крутий Яр. Про це свідчить мапа Deep State. Аналітики зазначають, що ці населені пункти були останнім рубежем перед Мирноградом, тож скоро варто чекати боїв за місто. Далі цитую. Час покаже, які сили та ресурси буде задіювати ворог для подальшого просування. Але окрім піхоти та техніки, варто очікувати велику активізацію артилерії, авіації, мінометів тощо. Не виключення, що саме в цей район підтягнуть додаткові сили, щоб зібрати їх для розвитку вже здобутого успіху. Кінець цитати. Та на цьому успіхи загарбників не завершилися. Противник також повністю захопив М'ясожарівку Луганській області. Вона розташована на тому невеликому клаптику території регіону, що досі підконтрольній Україні. Паралельно ворог наступає під Кураховим. Українські військові пабліки повідомляють, що росіяни просунулися та повністю захопили Гостре й Острівське. В районі Турецька окупантам теж вдалося розвинути наступ. Вони дещо просунулися біля Нью-Йорка. А в самому Турецьку армія Росії контролює приблизно половину території міста. Решту досі утримують ЗСУ. Про це повідомив начальник Турецької міської військової адміністрації Василь Чичник. За його словами, бої точаться за кожну будівлю, за кожен під'їзд. Нині в Турецьку залишаються більше 1000 цивільних, евакуація триває. Паралельно загарбники не полишають спроб прорватися до Селидового. Лейтенант ЗСУ Алекс повідомив, що група росіян на БТРі днями заїхала в межі міста. Десант висадився на території фабрики. Після цього ворога одразу накрили вогнем і знищили. А дорогою назад ліквідували і російський БТР. Спроба прориву завершилася для ворога невдачею. Крім цього, українським воїнам вдалося знищити американську БМП «Бредлі». За словами військового османа, окупанти раніше захопили машину як трофей, а тепер пішли на ній в бій. Цитую, «Вже встигли покошмарити нею наших, добре, що БК було не так багато, і наші її знищили». Кінець цитати. Тим часом про загрозу для Мирнограда пишуть і інші військові. Наприклад, боєць із позивним «Мучной» каже, що окупанти продовжують тиснути на півночі від захопленої Миколаївки. І завадити їм здійснити задумане складно. Цитую, «Якщо ми будемо резервами перерізати їм шлях, то вони знову можуть посилити тиск на південь від Селидового, щоб завершити охват. Тим самим
просунулися на захід від Михайлівки та зайняли позиції на Селидівському заводі залізобетонних конструкцій біля шахти імені Коротченко. Кінець цитати. Чи вдасться силам оборони відвернути катастрофу від Мирнограда, покаже час. Підрозділи російської армії дійсно прорвали оборону ЗСУ в Курській області. Українським бійцям довелося відступити. Бої нині тривають на лінії Любимівка-Новоіванівка. Про це повідомляє військовий з позивним «Алекс». Ось цитата. «Недарма на мапі ця зона позначена сіряком, бо стрімкий прорив ворога і відступ наших військ не означає, що одразу змогли там закріпитись. Підганяють все більше і більше м'яса та броні. Хочуть вже не розвивати успіх, а хоч щось утримати, поки хлопці все вдало перемелюють». Кінець цитати. Українські військові пабліки вже натякають, що варто очікувати суттєвих змін на мапі боїв. Адже ситуація там важка, бо ЗСУ через загострення на Донбасі відвели туди частину підрозділів із Курщини. Цитата. Загалом ситуація там така, що ворог атакує невеликими групами із залученням легкої бронетехніки. У відповідь ми можемо протиставити в основному МРАПи та невелику кількість різних БМП, у тому числі західних. Кінець цитати. Осінт-аналітики теж опублікували свою мапу боїв на Курщині. Згідно з нею, росіяни дійсно атакують на схід від Снагості, на південний схід від Кореневого. Зона в районі Любимівки – сіра, адже там точаться бої. Тим часом російські пропагандисти стверджують, що армії Росії вдалася ще одна контратака. Окупанти нібито витіснили аж до державного кордону ЗСУ в Глушковському районі. Йдеться про ділянку в районі Веселого, де наші бійці кілька тижнів тому прорвали межу між країнами. Зетвоєнкори пишуть, що буцімто росіяни зачистили околиці Медвежжя і Веселого, а ЗСУ утримують території біля Нового Путі та Краснооктябрського. Утім, довіряти цій інформації не варто, так само, як і наступній новині. Пропагандисти Кремля запевняють, що близько 1500 українських воїнів нібито потрапили в оточення поблизу села Ольгівка. Жодних доказів цьому немає, і все це більше нагадує спроби посилити панічні настрої серед українців на тлі контратаки окупантів на Курщині. Адже російський політолог і блогер Майкл Нагі вказує на цікаву деталь. Цитую. Росія почала нову атаку в Курській області. Зет-канали були в екстазі і розповідали, що українці цілими колонами тікають із Росії. Однак до ранку тон дещо змінився. А зараз уже українські канали кажуть, що війська Росії потрапили в пастку. Кінець цитати. Один із таких пабліків відзначає роботу 225-го батальйону. Каже, бійці вміло заманили росіян вглиб контрольованої території. Ті втратили багато техніки та піхоти, а тепер не можуть закріпитися на нових позиціях. Ба більше, українські бійці знищують рештки російських сил і відбивають назад втрачене. Захисник «Бахмутський демон» вважає відступ ЗСУ на Курщині пасткою для росіян, яку вже захлопнули. А от військовий аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке, навпаки, критикує Курську операцію. Вважає, що вона не досягла жодних цілей. Цитую. «Український контрнаступ на Курському напрямку не досяг річки Сейм, не дійшов до Глушкового, не дійшов до Тьоткіного, не дійшов до Кореневого і, звичайно ж, не дійшов до Курської АЕС. Наступ не досяг жодної зі своїх цілей після початкового захоплення Суджі». Кінець цитати. А тим часом російські опозиційні медіа наголошують, що бойові командири армії Росії перебільшують катастрофу для ЗСУ на Курщині. Зокрема, це стосується заяв ватажка кадирівців Апті Алаудінова. Видання агентство зауважує, що попри всю броваду командира Ахмата, росіяни повернули назад не більше п'ятої частини втраченої території. Тим не менш, російські воєнкори продовжують писати про нібито успіхи окупаційної армії в Курській області. Наприклад, заявляють про взяття під контроль населеного пункту Ольгівка і публікують ось таку карту. Підтверджень цієї інформації теж немає. Друзі, як на вашу думку мають діяти ЗСУ в цій ситуації? Утримати позиції на Курщині до останнього? Контратакувати чи відступати? Пишіть власні варіанти в коментарях під відео. Дякую за увагу. На все добре.